зараз до нашого ефіру долучається Тарас Семенюк, експерт-міжнародник. Пане Тарасе, вітаю вас. Доброго вечора. Ну і беручи до уваги, що якраз був матеріал про Іран, іранські дрони, перше питання, як дозволити, буде якраз про цю країну. І справа в тім, що застосування Росією іранських дронів проти України і реакція на це низки західних країн майже збіглися в часі з демаршем Тегерана, дивним, цього тижня. Військовими навчаннями у північно-західних провінціях Ірану на кордоні з Азербайджаном. І от командувач сухопутних сил Корпусу стражів Ісламської революції заявив, що в ході навчань там підрозділи відпрацюють побудову переправу через річку Аракс, а це кордон між Азербайджаном, Вірменією та Іраном. І навчання на закріплення на стратегічних позиціях. І він ще сказав, додав, що меседж навчань для ворогів – це готовність захистити кордони, відповісти на будь-яку загрозу. Що робить Іран зараз там у своїй цій провінції Азербайджан? Він теж іранський Азербайджан називається, здається. І кого саме вважає ворогом в цій ситуації, на вашу думку? Ну, Іран, ми бачимо вже чітко і чітко розуміємо, що Іран стає таким собі союзником, другим союзником Росії в глобальному розгляді глобального конфлікту. Адже саме так зараз подається війна в Україні, не як локальний конфлікт, а як глобальний. І очевидно, Іран, тестуючи, віддаючи Росії дрони та можливі ракети, означає, що він в певній мірі тестує, показує те, чим він володіє, але це, ну, не основна зброя, очевидно. Але це сигнал більше не на таку внутрішню якусь, скажімо, я б сказав, географічне положення, а більше це сигнал Ізраїлю. І в Ізраїлі це прекрасно розуміють. Тобто те, що відбувається на кордоні з Азербайджаном, ну, це більше носить, як на мене, характер такої більше, я би сказав, локальної якоїсь історії, адже тут питання етнічності, тобто є етнічні азербайджанці, які проживають на території Ірану, і, очевидно, вони тут в певній мірі є свої локальні тертя, я би сказав. Але основний акцент – це все ж таки протистояння в глобальному конфлікті між диктатурами та демократією. Власне, підтримка Іраном Росію саме про це говорить, на мою думку. Це означає, що конфлікт набирає вже такого повноцінного більшого масштабу, тобто розширюються кордони самого конфлікту. І в цьому випадку Іран, хоча й публічно заявляє, що не надсилає свої дрони Російській Федерації, але, ну, дані розвідки говорять про зовсім інші речі. Угу. Ну, в принципі, Іран нічого не говорить нового, наприклад, для українців. Ми вже чули подібну риторику від Росії, там, їх там нет, ну і так далі. Тепер Іран каже, не надсилає нічого. Тобто, фактично, ви вважаєте, що йде певний процес глобалізації конфлікту, так? Я не маю на увазі української війни. Я маю на увазі, що не виключено, що війна в Україні може стати лише одним з епізодів. Чи правда? Так, і війна в Україні – це є в певній мірі, може бути такий поштовх до розширення масштабів. Адже Росії вигідно розширювати масштаби, адже в такий спосіб легко, скажімо, більш пристойно виглядає поразка, так би мовити. Та, тобто всі ці невдачі зв'язані з тим, ну, про нас, проти нас воюють країни НАТО, і це всім зрозуміло. А протистояти країнам НАТО нам самотужки складно, так? І нам потрібна підтримка. От, і тому і підтримка Ірану сьогодні виглядає як певна така історія, щоб Росія не впала остаточно. Хоча це несе дещо інші сигнали, адже якщо вже Росія така потужна, скажімо, друга армія світу, як вони себе іменували, вони сьогодні в певній мірі показують, просять Ірану ці ж безпілотники, чи просять, умовно, ракети, це означає, що Росія видихається, так? Тобто вона програє і вона втрачає арсенал, який дуже важливий. Але загалом Іран навряд чи був одноосібним виробником от, власне, самих дронів камікадзе, адже це, як ми знаємо, це є вкрадена технологія з Сполучених Штатів Америки, якщо я не помиляюсь. Ну і плюс
електроніка, яка є всередині цього дрона, вона абсолютно теж не іранська. Тобто, хто постачає? Деякі джерела стверджують, і в принципі в інтернеті це можна знайти, що десь Таджикистан може бути теж виробником таких самих дронів. І адже ці дрони, це як певна така франшиза, яку можуть передавати іншим країнам. Адже вони не є складні у виробництві, і вони доволі дешеві у виробництві, але вони потрібні, ну, на озброєння, тому що ми переходимо в таку, ми вже перейшли у фазу такої технологічної війни, яка де фактично людський фактор мінімально присутній в небі, а більшість присутніх є фактично самі літальні апарати безпілотні. Це те, що Азербайджан дуже так, я би сказав, часто використовував проти у війні з Вірменією, коли фактично турецькі, говоримо, байрактари, ті ж так, тому безпілотники, які були на стороні Азербайджану, вони відіграли чи не головну роль в перемогах, які Азербайджан отримав проти Вірменії. Тому, розумієте, йде формується ось така коаліція, яка умовно підтримує Росію, тобто яка стає на її захист, на її умовно підтримку, але розуміємо, що це є таке формування клубу об'єднання диктаторських режимів проти демократичних. І, очевидно, саме завдяки цьому розширюється і оцей фрейм війни, він стає доволі широким, і він вже несе більше смисли ідеологічні, аніж просто територіальні. А чи може Іран таким чином надсилати сигнал Туреччині, яка, ну, по-перше, є членом НАТО, а по-друге, турецька і азербайджанська армії дуже щільно співпрацюють, наскільки я розумію? Я думаю, що Туреччині тут сигналів ні, тут більше сигнали більше надсилаються Ізраїлю, так? Адже стратегічною ціллю Ірану це, ну, умовно, це знищити державу Ізраїль. Відповідно, Ізраїль застосовує всі методи для свого захисту. І в них є технології, які можуть протидіяти ось цим шахедам, іранським шахедам, які літають нашим небом, фактично, і знищують нашу інфраструктуру. Є такі технології, лише оце таке питання невпевненості Ізраїлю сьогодні, адже Ізраїль, він не є швидкий на відповіді, хоча цього би хотілося. Правда, і за моєю інформацією, Ізраїль теж не в дуже таких хороших і натягнутих стосунках дипломатичних з самою Росією. Та подейкують деякі джерела про те, що може йти до розірвання стосунків дипломатичних, хоча побачимо, так? Тобто зараз ось такий градус, нерви натягнуті і вони оголені максимально, що може призвести до того, що одна з сторін може фактично зірватися. І в разі, якщо ваша інформація виявиться підтвердженою, і в разі охолодження дипломатичних стосунків між Тель-Авівом і Москвою, чи може, на вашу думку, це вплинути позитивно на допомогу, військову допомогу Україні від Ізраїлю? Ми розуміємо чітко, і ми це, в принципі, і Ізраїлю говоримо, що якщо надати сьогодні технології боротьби, надати Україні технології боротьби проти дронів камікадзе, які передає Іран Росії, це означає захистити той же ж Ізраїль. Адже все відбувається фактично на нашій території. І не секрет, якщо, умовно, перемагає Україна, відповідно, перемагає весь цивілізований світ, і Ізраїль в тому числі. Але якщо прослідкувати за політикою, зовнішньою політикою Ізраїлю щодо Росії, вона завжди була, ну, такою нестандартною. Тобто Ізраїль не йшов, наприклад, слідами там санкційної політики Європейського Союзу чи Сполучених Штатів, тобто найбільшого свого союзника. Ізраїль завжди відбудовував по відношенню до Росії таку особливу політику. Адже знаємо, що багато росіян-євреїв перебувають в самому Ізраїлі. Тобто це є певний такий, я би навіть сказав, зв'язок, я думаю, на рівні, ну, майже родинному. Тому тут годі очікувати. Ізраїль ніколи не відділявся різкістю в дипломатичних відносинах проти Росії чи Радянського Союзу. Ну, принаймні, я таких не пам'ятаю, таких от відносин. Тому подивимося, як ситуація зв'яжеться, але ми бачимо, що зараз Ізраїль наближається до виборів, до парламентських виборів, і там риторика буде такою, з одного боку, на підтримку України, а з іншого, на підтримку Росії. І цього не потрібно лякатись, адже ми повинні пам'ятати, що риторика перед виборами
виборами не означає та сама політика після виборів. Абсолютно точно. Пане Тарасе, я вам дуже дякую за ваш час, дякую за цю розмову. Це Тарас Семенюк, експерт міжнародник у нас на зв'язку. На все добре.